ці меми вигадали українці. Адже, як виявилося, нас об'єднала не тільки велика війна, але й повномасштабне відключення світла. І як то кажуть, щоб не плакати, ми сміємося. Та ставимося із гумором до відключень. Ліна, що? Що мені робити? Що таке? Закопати його чи викинути? І вигадуємо безліч лайфхаків, як обійтися без електроенергії. Як м'ють рук? Дві в одному називається. Коли хочеш, можна розтужити футболку, коли не хочеш, можна чай випити. Коли світло у домівках дніпрян є, вони намагаються встигнути усе. Навіть якщо світло увімкнули вночі. Та шкода, що генератор інколи не витримує навантаження. Українці ж завжди радіють, коли електроенергію знову дають. Я не поняв, це що, Таймс-сквер чи що? І вірять, що речі пратимуться швидше. Ми вирішили долучитися та створили свій власний мем. О, ні! Простори інтернету заповнені мемами про відключення світла. Психологи наголошують, створюючи подібні смішні відео чи картинки, люди хоча б трохи розвантажуються та відволікаються від проблем. Гумор – це взагалі як психологічна реакція від реагування як такого. Тобто людина, коли щось просміює, жартує, придумує, вона таким чином адаптує ситуацію під себе. Фахівці кажуть, перегляд гумористичних відео – це не марна витрата часу, а важливий етап прийняття важкої ситуації. Але в нашому випадку це ще така, як механізм, скажімо так. Тобто щось трапляється, ми не можемо з цим нічого зробити. Ми не можемо на це ніяк вплинути. Іноді це більш енергозатратно там щось підіймати, якось цим розбиратися, на щось впливати. Тому давайте зробимо вигляд, що нам це ще й подобається. А хоча б трохи підняти ваш настрій намагалися Каріна Зейналова, Руслан Герасименко, Open News та весь телеканал «Відкритий».